Закарпатські волонтери розігрують унікальну річ. Історія цієї футболки доволі така цікава. Минулий місяць було нагородження медалями і подяками від головокомандувача Збройними силами пана Залужного. І нагороджували волонтерів України, закордонних волонтерів, закордонних благодійників. Для головнокомандувача ЗСУ на знак поваги та підтримки волонтери з Закарпаття підготували подячну грамоту і крафтову футболку. Він підписав свою футболку і повернув. Наразі ця футболка як лот розігрується. Всі гроші йдуть на підтримку Збройних сил. Футболка з підписом генерала Залужного – цінний подарунок, але допомога нашим захисникам та захисницям важливіша, кажуть волонтери. Умови для акції йдуть досить прості. Це бути підписаним на сторінку волонтерів Закарпаття і скинути скрін із оплатою або в коментарі, або в приватні повідомлення сторінки волонтерів Закарпаття. Акція буде продовжуватися до 19 січня 2023 року. До Водохреща. Всього 500 квитків. Вартість кожного – 100 гривень. Переможця оберуть через програму «Генератор чисел онлайн». На даний момент вже більше половини білетів є розкупленими. Єдина футболка на всю Україну, яку підписав сам генерал Залужний, Валерій Залужний. Закарпатські умільці зробили річ особливою. То тут няня. Відповідно, генералу Залужному перевели, що означає це на закарпатському діалекті. І засняли його вже потім з посмішкою. Я думаю, це історичний момент, тому що навіть попри війну, попри страждання, біль, печаль, яку переносять українці тепер під час війни, такі моменти надихають і дають добрі такі позитивні моменти. Як і генералам, які є, можна казати, стратегами, щоб цю війну побороти, так і звичайними українцями, які допомагають Україні, допомагають Збройним силам, щоб ми перемогли. Хвала нашим воїнам, хвала нашим захисникам і слава Україні!